дивився, сьогодні буде за мероприємство, що, за, що буде показувати Пьотінгер, що буде Велос Агро, з чим пов'язано, що хочемо побачити в цьому всьому. Все-таки ми впроваджуємо технологію вертикального виробництва. Звичайно, це процес довготривалий, і нам потрібно правильно підібрати техніку. Багато, кстати, відмовилось прийти на такі поля, навіть вже сьогодні Пьотінгер дзвонив, що, що тут за поля. Там. Звичайно, в добрих вирівняних полях ми розуміємо можливості всіх агрегатів. І можна навіть ну, наперед вже сказати, що, що, що за цим буде стояти. Але в таких умовах, де і не вирівняно, і волога близько, і супісок, і бур'ян, і коріння, так як ми розліснили, тому це буде випробування більше всього, мабуть, двох технологій. Це вертикальний обробіток, як він себе тут проявить. Звичайно, для таких машин потрібна там швидкість, а тут ми її не зможемо дати. Але ми зрозуміємо, там 2-3 проходи, якщо ми будемо доб'ємося того, що ми запланували, ми це там досягнемо тої цілі, задачі, які ми поставимо цьому агрегату. По Пьотінгеру це в них новий культиватор, вони заявили, що нова машина. Якби для таких цілинних обробіток його теж можна використати як лущильник, условно, для після збиральних уборок. Подивимося, як розставлені лапи, подивимося, як ця машина працює по бур'яну, по невирівняному. Його можна використовувати, ну, глибокоріхлітельно не можна сказати, ну, там до 30, мабуть, можна буде використати. До 30 сантиметрів – це глибина, можна да, сказати, глибина, культиватора, да, який да. Прийде. Але подивимося, яка ширина міждурядь, яка висота між рамою, наскільки вони зможуть дійсно там досягти. Ну, це нове щось, чи вже це є на ринку їх, чи це вони тільки ну, впроваджуються? З розговору я так подрозуміваю, що це більше всього, що це як варіго, культиватор, кьохерлін, можливо. Можливо, що то нове, подивимося. Так як ми і органічне виробництво впроваджуємо, і для нас важливо на наших супісках, і де близько вода, і щоб ця органіка на поверхні залишилась, без підняття піску на поверхню, на 15, 10, 15, 20 сантиметрів порода, условно, пісок, який, ну, якщо ми його вивернемо на поверхню, ну, ми розуміємо, що ми в ризик попадаємо і пильових бурь, і недодержання глибини посіву. Ну, куча різних. Ні, ну, ви вже більше мене розумієте. Дивіться, ми прекрасно знаємо, зацінку. Якщо ми зараз тут зробимо горенку, ми будемо це зробити буквально. Ці у нас що 600 гектарів є, за півтори неділі, за дві ми могли б його переорати. Але знаючи те, що ми тут нічого не получимо. Тому що весь пісок буде зверху. І що ми все те, що є поживне, зберігалося 20 років, ми поховаємо. Однозначно. Да. Да. Тому це вертикальний обробіток. Подивимося, чи зможемо ми обійтись без дискування, що це теж там услужний ризик. Да, якби ми прийшли, що ми оранку не використовуємо, значить диски по-своєму ми там угол мінімальний виставимо, можливо це там два буде прохода, і ззаді або Пьотінгер, або Велес, ну, їхнім вертикальним культиватором. Ну, заїдемо, подивимося гарбуз, бо маємо вже сходи, і цікаво теж подивитися, чи шкідники, що ми будемо робити по міждурядному обробітку, подивимося це все. Ну, і тоді плануємо поїхати на кукурудзу, на Задоріївку, і подивитися ще кукурудзу, і ріпак, Ріпак, соняшник. Та давайте максимально, тому що часу, як завжди, обмаль. Слідуючий шаг, те, що диктує, скажімо, диктує природа, це впровадження поливу, ну, для України це не новшество, але наш слідуючий крок – це буде впровадження поливної системи. Ну, якщо поливна система, то тоді треба і насінням займатися розведенням. Так, да, це буде другий, тому що, щоб запровадити условно поливну систему, значить, і врожай повинен бути два рази більше. Да. Тоді воно дає якусь там економіку. Да? Якщо це кукурудза, 15-16 тонн як мінімум. Якщо це пшениця, 10-12 тонн як мінімум. Вирощувати там 7 тонн, ми так можемо вирощувати 7 тонн. Ну так, да, полив повинен це практично, якщо ти маєш 7, то має 14, це повинно тебе окупляти. Просто є цікаві проекти під насінництво, але там є деякий ризик, відстань до заводів.
Ну да. Якщо де-то в Чернігівській або там до Києва будуть такі заводи, ми, звичайно, підемо до цих людей. В Чернігові поки ми щось не маємо, нічого такого. Ну, я не чув. Зараз займаємося, можливо, буде. То ми тоді повинні прийти до людей і сказати, ми готові запровадити полив, готові там вирощувати насіння. І для себе, і для виробництва. Так, ми знаходимося в господарстві Лавинь, фактично землі, які були розліснені в минулому році. І зараз будемо випробовувати дискову вертикальну борону Велес. Подивіться, як цей обробіток. Основна задача якого буде заключатися в тому, щоб залишити пожнивні рештки на поверхні. Заразом перевіримо, чи вийде в нас щось з цього, чи не вийде. Трактор зараз буде проход робити в один проход туди і назад, потім зробить по одному сліду два прохода цим самим знаряддям. І в кінцевому результаті, при необхідності в ході випробувань, можливо, щось додається. У нас ще якісь варіанти, будемо їх тоді додавати також. В даному випадку, Петро Батькович, ваша задача зробити один проход в один слід туди і назад, тобто два прохода в один слід, і два прохода зробити в два сліди. Третій, четвертий. Добавити, глибина ми зараз до 10 см. І швидкість давай 10-12. У вашій увазі пропонується агрегат вітчизняного виробника Велес Агро міста Одеса. Це 6-метровий тяжкий вертикальний агрегат, вертикальна борона, яка працює на глибину до 12 см. Її вага складає 10-800. Потужність трактора, яка потрібна, не менше 340 кінських сил. І швидкість, з якою працює, бажано до 15-16 км. Зараз техзадання було поставлено. Будемо дивитися, що вийде в цьому випадку. На полі зараз присутній агрегат компанії «Пьотінгер». Як то кажуть, бачимо, що задача рихлення лапи, як то кажуть, глибина в такому комбінуванні до 35 см на даному випадку. Зараз ми його випробуємо на глибину спочатку 15 см і потім вторий проход до 20-25 см. В залежності з урахування те, що нам потрібно після розліснення зробити, повитягувати корінчики і щоб менше було кореневої маси в ґрунті, в послідуючому сівалки і все остальне, щоб не застрягало на це діло. Також подивимося на роботу цього агрегата, що він може, на що він способний. В такому плані. Добавте, будь ласка, пару слов, те, що потрібно. В даному випадку на полі ми знаходимося на таких, я б сказав би, дещо цікавих, таких тестових, пограничних умовах, де ми маємо випробувати, як агрегат може спрацювати по тому, як взагалі на полі лишилася маса необроблена. І ми подивимося, як він може глибоко працювати в цих умовах, бо тут фактично немає ніякого обмеження, немає ніякого ущільнення.
у нас гарбуз, ділянка десь складається, якщо не помиляюся, до 11 гектарів, саме перше посіяно, вже в гарбузу 6 днів. Настраювалися 20-22 тисячі, ну, якщо бачить практично метр, десь ми так і виходили. Ну, дві треба, щоб третя була перехідна. Ну, воно якраз да. Ну, і, бачите, пізно, і пізно сіяли. Да, починає бур'ян, щось треба буде робити починати з цим. Мене дуже хвилює, що може бути шкідники. По краю, по, ну, такого ще треба. Треба буде дивитися, тому що в нас органічне виробництво, да, ми можемо приміняти тільки органічні продукти. А їх дуже мало і в дуже Україні. Мало. Ну, шкідники і бур'яни. Зараз два питання, які в нас стоять з вами на порядку. Перше, для себе я ставлю бур'яни, для вас шкідники. Ну, дивіться, те, що по бур'янам, да, я думаю, все-таки, що нам треба буде, щоб уйти максимально від ручної праці, від залучення там сторонніх людей, нам треба буде все-таки примінити фрезерування, фрезу. Ну, виходить, 2-3 сантиметри. 2-3 сантиметри, то треба буде проходити і його робити. Ну, ми повинні виконати ці умови, да, органічного виробництва. Все, що органік стандарт рекомендує, контролює, ми повинні це запровадити, і для нас це повинен бути як закон. Зрозуміло, що цей перший рік переходного періоду, це якби ми поки настроїмося, для себе виробимо технологію, щоб можна було в подальшому вже йти свободно і знати, як управляти цим процесом. Ну, ми бачимо, що дисковка зараз, тепер далі посів, тепер міждуряддя, дивиться обробіток міждурядковий, обробіток екологічний, чи як правильно, що там. Приїхали на цю ловину, я думав, що ми тут будемо робити. А коли техніка вже пішла працювати, ну так, да, було яка там перше, може щось трохи не так, може той ЮМС не спрацьовував, чи ще десь щось. Коли пішли екскаватори, тут, ну тут крім екскаватора ми нічого б не зробили, бо тут важкі ґрунти, дуже так. Ну було. Просто, що ви мощніші, да, екскаватори наняли, воно, да, зразу процеси, да, пришли. Але початок був з маленького, потім великий, ми бачимо зараз, що ми зробили. Так, да, це треба все, що ми плануємо зібрати, убрати після цього, як зберемо урожай, десь спланувати одне определене місце, де може реальніше болото, може там його покласти, це все. Бо канали, ми дійдемо до цього, і нас заставить це зробити, щоб ці канали всі працювали. Тоді ми будемо тут мати урожай. Ну, бачите, недостаток условно екскаваторів, що витягається з условно корінням і остається ґрунт. Ґрунт, да. І якби нам більше треба вирівнювати ґрунт. Ну, ми ж бачимо, ґрунт, бачимо, що це залишається. Хоч вони і вирівнюють після себе, але за те, що залишається на деревині, воно все тут на край, і треба його буде це таке крокодільчики маніту, воно вириває, якби витрушує. Да. Ну, він все підняв догори, потрусив, що екскаватор, він зацепив і все поклав сюди. Ну, так. Але те, що ми побачили зараз, і те, що було тоді, це дуже дві великі різниці. Але води все одно багато на полі. Багато, але скільки вже її пішло, подивимося з того, що ці канали, що були, скільки було води, що маємо зараз. Ну, просто треба зараз навчитися тримати її рівень. Коли ми навчимося тримати рівень, тоді буде в нас тут усе відрегульоване. Але це ще робота. Так як у нас молодий масив, і ми запроваджуємо органічне виробництво, ми отримали сертифікат на органічне виробництво від підприємства «Органік Стандарт». Це підприємство, з яким рахується і Європа. Якщо вони дають заключення, то це є підтвердження і не являється для там якогось обговорення. І їхній контроль якби нас теж мотивує йти правильно розвивати органічне виробництво. Ми планували в цьому році 200 гектар освоїть, ми освоїли 150, да, але нам на слідуючий рік ми повинні 600 гектар, які ми запланували вже на слідуючий рік, нам до кінця року треба буде ввести в експлуатацію. Можливо, ми зиму пшеницю посіємо, для того, щоб теж її вже органічно вирощувати і повністю максимально розкрутити на органічне виробництво. Ну, що хочу сказати, такі вже мої, я що бачу, ну, цікаво, да, 600, 150 зараз зробили, зараз ми не зупиняємося, будемо далі все освоювати, впроваджувати. Зона цікава, болотиста, вода, але треба підготувати щось, може, з озимих, якась частина, як його обробити навесні, цікава тема. От для цього, може, і справді дрони тут вже прийдеться де задіювати. Використовувати, от теж це цікаве питання. Тому, ну, нам треба, да, на декілька кроків вперед, тому що, щоб
закупити органічне навіть насіння. Так. Сьогодні дуже мало цього там в Україні. Хто займається? Не тільки там, що це не травлене. Це повинно вже бути вирощене як з органічного виробництва. Там хорошо там знайшли на ринку там голозернистий цей гарбуз, да, там частково там гречки знайшли, яка теж попадає під сертифікацію органічного виробництва. Але на ринку дуже мало органічної продукції. Тому нам треба наперед розуміти. І бачити, якщо це да. Озима пшениця, значить ми повинні вже шукати озиму пшеницю. Якщо це озимий ріпак, значить ми повинні шукати вже там озимий ріпак. Нам треба багато культур пройти, щоб знати, як ми ці ґрунти зможемо максимально запустити у виробництво, де вода, чи це на весну, чи благодаря тому, що ми зайдемо там з обробітком, ми понизимо там рівень води. У фермі на прокачки я завжди бачу запрос, дайте цифри. Ну, щоб дати вже конкретну цифру і фінансовий результат, треба до цього дойти. Тому у нас буде і посів кукурузи з диференційним посівом, і посів кукурузи з рідкими добривами, посів соняшника з рідкими добривами, перекриття, не перекриття, органічне виробництво. І ми вже під фінал, там, завершення, після, самі кращі цифри – це комора або після збирання, де можна подивитися по нормі висіву, по даті посіву, по економії, яку ми зменшили там норму висіву благодаря цьому там на насінні. Але чи не втратили ми на врожаю? Я думаю, що цей процес ми вже зможемо більш детально. Ну, фермі на покачки ми вже заклали практично, що вже початок є, що і диференційований, і рідкі добрі вам. Це пізня условно культура, яка у нас повинна бути на нашій Чернігівщині. Достатньо сонця для того, щоб відцвілось нормально. Я бачив, тут пасіка недалеко, так? Є і пасіка, є тут усе, поки умови для я цього. Я хочу, щоб ви звернули увагу, хто говорить, чи можна стати, дозволяйте всім, попереджайте, що там є, щоб не було перекресного льоту, дозволяйте, хай ставлять. Нам чим більше тут буде пчол, там, пчолосімей, вуликів, тим для нас краще. Ну, ти бачиш, що у нас тут зараз і гарбуз, і тут у нас і гречка, то я думаю, що пасіка одна є і буде тут ще час. У нас тут пасіка. Ну, у нас, дивіться, два великих ризика. Це осінню можемо не зайти. Да. І друге, це для нас пізній посів. Це, ну, як... А фаза гарбуза як у нас проходить? Це у нас збор коли по плану його буде? Ну, це гарбуз буде більше всього, що це середина жовтня, або навіть кінець. Да. Будемо дивитися по розвитку, тому взагалі це жовтень. Ну, якщо буде погода дозволяти, то да, але треба зараз все-таки ще до каналів, треба, щоб води тут не було. Якщо тут буде вода в каналі, ми не знаю, буде важко заходити. Тоді нам треба починати, із, куди впадає. Впадає ну, маршрут є вже все, ось карта є у нас, зараз ми будемо цим займатися буквально цей місяць. А як відреагували водоканал Чернігівський, коли ви звернулись за розробкою карт? По... Ну, зверталися у Ловині, я в сільську раду, а земельні зверталися у водоканал. Там це все, карта є повністю вся. Ну, для їм такий плюс. Без питань? Да, питань не було, все-таки плюс. Для їх це самих, коли йде розчистка, коли це все упорядочено, не дикі за. Так що тут... А... Ну, хорошо, коли є взаєморозуміння. Да. Ну, так, як ви казали, замгла і сільська рада, чи як там, чи ОТГ вже да, зараз. Так, їх знають в Європі, да. Тому що я навіть сам не знав, вони про це об'явили, вони говорять, ми поки не знали, що буде тут органічне виробництво, вже люди планували перекривати нам дороги. Ну, це слова людей, які... Так воно верні... ж просто, чи перебуваю, вибачаюсь, воно ж не кидається з траси. Всі ж думають, що вони там роблять? Всі туди їздять, що вони там роблять? А тоді ж... Ні, люди нас контролюють, і вони поблагодарили, що органічне виробництво, розказали, що цей проєкт є і державні кошти, і Європи кошти, де вони його замглаю впроваджують. І тут ми, якби, теж як основний фундамент розвиток даної території. Ну, це супер. Розліснення. У нас це 300 доларів на гектар. Є люди 500, 800. Смотря, яке технологічне завдання, яке ми там ставимо для розліснення. У нас тих завдання, ти вирвав деревинку, звези її на край, все, далі там обробіток не треба. Є, що там дискують, ще щось. Але я там не впевнений, як це проходить, наскільки коріння повиривали. Тому якби, я ставлю другі тих завдання, але в нас там 300 доларів на гектар. Це теж великі витрати, які... І ти розумієш, що це 2-3 роки, поки ти ці ґрунти там запустиш. Ми там показували, коли розліснення, що там кукуруза була.
Да, це такий буває там ефект, що ти розробив, нормально розробив, і ти отримав там цей ефект якби нової ґрунтів. Да, там. Але коли от ми тут обробляємо, тут 4 рази дисковки, правильно це? Звичайно, це неправильно. Але волога є, і ми там, і цілина, потрібно було все це там впроваджувати, іти там в ризик. І ми розуміли, там, де ми не можемо зробити, ми туди ну, не заходимо. Краще не посіяти, чим потратити кошти і не довести це до ума. Давайте скільки? 3 метри візьміть. Посчитаємо, яка густота. Да, злакові нас тут, звісно, будуть хавати. І добре будуть хавати. Уже хочуть. Уже вони, бачите, всі на виході. 7, 8, 9. 9 штук? На 3 метрах. На 3 метри. Якраз по 3. Навіть там навіть 9 вийшло. Ну, ви порахували 2,5? Ну, взагалі 2. 2,5, так. А я порахував 2,9. Да, ну, і сівалка так і посіяла? Так і посіяла. Тільки трошки, що ну, нерівність із-за того, може бути, що площа така. А практично те, що на 3 метрах 8 штук лежить, це... Ну, я думаю 7, так. 8. Но, нова земля в обробітку. Да. Ризик перший. Не оброблена так, як... Якщо дивитися це, ну, якби тут ще культиватор якщо дивитися це роботи. Для красоти, то да. Це ну, неправильно зовсім. Це не ідеал, так. Да. Але ми розуміємо, що ми робимо. Ми чуть, у нас забільшена норма вийшла. Ну, просто 20, ми, аби не 22 тисячі не ризикували тут, то треба тут ще було робити культивацію, але бачимо, що результат є. Я хочу кореневу систему подивитися, що вона. Ну, тут густота, густота. Я, глибина, знаєте, що переживав? 2-3. Щоб оце зверху був якийсь, якась хоча б структура, щоб на сінинки було за що вцепитися. І тут оця коренева система, є, да. Вона якраз, бачите, тут добре, ще, ще й ложе якесь є. Дивіться, яка коренева, буквально за 6 днів, да. Як пустило корінь. Mm-hmm. Ну, тут нам тепер тільки волога. Волога, тут, ну, волога поки є, що тримається, так? Так, так, є, є. Якраз оце воно не дає, бачите? Да. І там навіть перепад температури, наверно, градусів 5-7 єсть. На поверхні. Скільки нагріло, скільки показує? 30 показує? 31 показує. 31. Ну, вчора 33, сьогодні 31. Практично ці дні все в температурі. Ну, треба буде наблюдати, тому що це для нас нова культура. Да. І все-таки готують фрезу. Так, в першу чергу фрезу сюди готують. І це було міждурядя в першу чергу. То, що тут зараз сходи отримали, тут тепер бур'ян. За це зараз поборуться з бур'яном і буде результат. Ми точно на цьому місці стояли. А тут, бо тут же ж була дробілка. Да, дробілка, а тут була кукурудза. Ну, був же ж період пізніше вже. Це був уже десь, наверное, кінець липня. На цьому місці це було перший рік в прошлому році в обробітку після розліснення. Була у нас кукурудза. І ми планували, я говорив це, що буде врожайність 8 тонн. Але так як в зв'язку з прошлий рік був більш засушливий, то врожайність ми тут отримали 7 тонн, не досягли те, що говорив. Далі ми пішли розліснювати і посіяли вже перший раз ріпак. І перший раз на підприємстві ріпак посіяли. І на новому місці після розліснення. Стан кукурудзи на даний час задовільний. Вологи достатньо. Температурний режим, поки вона переживає, нормально. Захист провели... Я рахую достойно, тому бачимо такий вид. По врожайності не говоримо, скажемо, в слідчій серії, яка буде врожайність. Хай поки розвивається. Ріпак у нас відсвівся десь 3-4 дні назад, тому зараз чекаємо його дозрівання.
Ну, десь тиждень назад вже відсвівся. Думаю, що як ви думаєте по плану, коли ми розпочнемо збирання? У вас більший опит у цьому плані. Скільки період десь від відсвітання до збирання проходить, щоб нам оприділитися, чи ми проводимо десикацію, чи не проводимо, що нам буде по ньому? Ну, для того, щоб прийняти рішення, проводити десикацію чи не проводить, будемо дивитися, як буде дозрівати. Якщо буде рівномірно дозрівати, і ми дивимося по термінам, співаємо, можливо, ми і так пройдемо без десикації. Якщо буде нерівномірне дозрівання, ми, звичайно, будемо проводити десикацію. Від цвітіння до дозрівання насінинки, ну, потрібно як мінімум там 25 днів. 25. Залежить від температури. Від, 3 неділі, можна сказати, робота. Да. По даному розвитку, я думаю, що і не то, що те, що я бачу і планую для себе, в цьому році затягнеться збирання по всіх культурах ранніх десь на неділю. Тому я думаю, що десь в першій декаді липня не раніше ми почнемо збирання. А в перших числах треба буде вже нам дивитись по дозріванню, робити десикацію чи не робити. Ну, по врожайності, я думаю, так як це нові ґрунти і обробіток ми не зробили б так, як потрібно для мілкосім'яних, але планую, що тут 3 тони повинно бути. Да, це, можливо, не такий там ефект, який би ми хотіли, але подивимося. Але цікаво, так, як тут було в тому році, бачили, був пізні, ліс, да, пізні терміни посіву. Да. Якби ми попали в морози, ми під цього не могли досягти. Але ми для себе по Чернігівщині розуміємо, як на наших полях впроваджувати озимі культури, ну, в частності там ріпак. Ріпак, що це теж великий ризик. Сходи потримати на пісках, потім морози промерзає більше, ніж там більш ґрунти структуровані. Тому для нас це буде, ну, така пропозиція. Ну, цікаво буде перший раз і побачити, що він покаже на цих площадях і як він себе далі зарекомендує в нашій зоні. І думаю, треба нам і соняшник побачити. Тоже те, що ми розліснили, як соняшник себе веде. Ну, соняшник – це самі останні посіви, практично це посіви вже червня місяця. То зараз побачимо теж тут, як він себе показує. Це, бачите, і, можливо, це там краєвий ефект заїжджило. Ну, так як стержнєва коренева система, ми розуміємо, що під ріпак обов'язково тільки глибокорихлення. Для того, щоб корінь завжди без відвлєння зовсім ішов тільки до води, до елементів, які можливо взяти. Тут, можливо, це там краєвий там ефект. Ще й щось нарости. Угу. Да? Тут, а, видно, це бачите, древесіна, представляєте? Виросла на деревині. А, ми тут же ж роздрібнювали. Ми показали, оце залишилось, це ж треба. Точно, це все в місці. Попало на древесіну. Ми показували подрібнення да, древесіни. Тому, звичайно, треба цю древесину забирати з поля. Тому, ну, воно ж бачите, що корінь не дає, щоб пішов вниз, древесина попала. Вона то розвилась, вийшла, але такої кореневої системи немає. У рапсу, Олександр Миколаївич, саме краще видно, що? Яких мікроелементів не вистачає в ґрунті. Так. На що нам звернуть увагу? От уже, вроді би, можна сказати, що рослинка дозріває, да? Але по листах ми можемо приділити і хвороби, і яких елементів не достає. Тому все це треба нам зафіксувати і скористатися цим подальшому при вирощуванні озимого ріпака. Дивіться, це в нас самі останні самі терміни останні. Посіву. Це вже, ми закінчили сіяти тут 5 червня, якщо не помиляюся. Ну, цікаву історію, це ми тут розліснили, і в нас часть вода, що ми не змогли зайти. Тобі ж це показує те, що якщо ми розліснили, з осені потрібно заходити обробку і вже готувати. Да. Весняний обробіток – це в корні неправильно, але ми бачимо і слабий розвиток рослинки. Можливо, ще рано про це говорити, але, ну, за цим треба наблюдати і розуміти, щоб ми не попадали в такі самі ситуації. Те, що ми сьогодні на Ловині обговорили, що його треба закінчувати і доводити до кінця.
Тут у нас 30 гектарів, частину ми не обробили. Ми бачимо зараз, який посів, все-таки, що зроблена дисковка, що глибина, як тут зараз грається по глибині. Він ще що досходить, що таки зійшов, що вже є. Просто, що коли було розліце, треба було його повністю задіскувати, зарихлити і підготовити. Ну, поки все з поле закінчили. Це дуже, дуже ризикове це поле. Дуже ризикове поле. Будемо наблюдати, дивитися, що воно зараз у нас, чим закінчиться це поле. Угу. Ні, ну я думав, що ми до точного землеросту будемо йти там 3-4 роки, там. Але благодаря латифундисту вони нас підштовхнули, мотивували. А якщо? От що значить, молоді таланти можуть правильно вказати шлях і підштовхують до нього, а ми його проваджуємо. А хто вам ще сказав спасибо, ребята? Скажіть. На Окіагро хто сказав латифундист? Всі взагалі там затерлись. Латифундист. Класно, коли молоді люди живуть цим. І це край, який ти влюбляєшся і хочеш, щоб був результат. І оцього ще получав кайф, задоволення, що ти робиш і твій труд ціниться. Труд моїх спеціалістів, труд там нашого колективу, труд Грано Холдинга. Він оцінюється благодаря тому, що є і результат, що це не робота раді роботи. Тому спасибо вам. Латифундист кращий.